один слобожанець тут і слобожанець Другий тут. ось слобожанець. Причому це два різних слобожанця. Слухайте, люди добрі, я в захваті. Ви уявляєте, якщо цей бак з півтонною вантажу, він вже більше півтони. 420 літрів. Це ж літрів, а ще ж він важить щось. Да. От, більше півтони. Ви уявляєте, от на тракторах стандартної комплектації, ті, які старі ХТЗ були, значить, оці півтони лежать, виходить, якраз на кабіні. Чим роблять кабіну важчу і чим давлять на ці подушки, і в результаті немає ніякого комфорту механізатору в кабіні, бо вона жорстко сидить, вона ніяк не амортизує. Навпаки, коли ми виносимо бак з півтоною вантажу конкретно на саму раму, а кабіну просто кладемо на певні подушки, тоді реально відчувається в кабіні більше комфорту. І ще один секрет ми продали. От мало того, що ми розгрузили, ми тепер маємо стабільну вагу кабіни, відповідно ми можемо... Але це опція. Це вже, я думаю, що може скоро і не опція, але ми хочемо зробити краще. Через це